тепер ми говоримо, тепер ми говоримо, тепер ми говоримо. Так? Тепер тобі це не подобається? Тепер тобі це не подобається? Ти думав, що ти найкращий? Але це не так. Тому що найкращий тепер тут я. О-хо-хо, так, це було гарно. Ні-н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 і. Холодна вода. Постріляй. Стріляй. Ні-ні-ні-ні. А, тут є невидимий зі зброєю. О, так, це. Це, мабуть, у нас дуже маленькі шанси на перемогу. Ну що ж. Тоді будемо просто максимально обережно до нього підходити. Можливо, він сам впаде. Можливо, він не втримається на цій людині. Хоп. Можливо, хтось його скине. Можливо... Оу, головне не потрапити під його удари. Так, ну... Це було очікувано. Це було очікувано насправді. Я отримав. Я знову отримав. Слава.